Що вийде, якщо схрестити універсал, кросовер і спробувати зберегти ціну звичайного сімейного автомобіля? Думаєте, черговий маркетинговий експеримент? А ось у Dacia упевнені, що саме за такими машинами майбутнє. Поки більшість виробників продовжують випускати нові кросовери, які з кожним поколінням стають все більш схожими один на одного, румунська марка вирішила піти своїм шляхом. Точніше, одразу декількома. Новий Dacia Stryker – це автомобіль, який складно віднести до одного класу. Тут є практичність універсала, збільшений дорожній просвіт кросовера та навіть деякі риси класичного седана. Але найцікавіше навіть не це. Перед розробниками стояло завдання зробити таку машину максимально доступною. Адже сьогодні за вартість нового Stryker багато конкурентів пропонують хіба що базову комплектацію компактного хетчбека. А тут обіцяють повноцінний сімейний автомобіль із просторим салоном, великим багажником та високим кліренсом. У Dacia кажуть, що Stryker створений для тих, хто втомився від однакових кросоверів, але не готовий відмовлятися від практичності. Тому в компанії називають новинку кросовером нового типу. Хоча якщо відкинути гарні маркетингові формулювання, перед нами справді цікаве поєднання одразу кількох автомобільних класів. Вперше Stryker показали ще у березні під час презентації нової стратегії Renault Group. Але тільки 8 липня відбулася повноцінна прем'єра, і тепер нарешті ми знаємо про новинку практично все. І, мабуть, головний сюрприз – ціна. Стартова вартість заявлена нижче за 25 тисяч євро. Для порівняння, Шкода Октавія у Німеччині сьогодні починається приблизно з 29 тисяч євро, а споріднений Dacia Bigster коштує від 24 тисяч. Виходить, Stryker розташувався рівно між ними і за ціною, і за своєю концепцією. Отже, що цей новий автомобіль пропонує в плані техніки, які двигуни отримає, коли з'явиться у продажу, і чи варто взагалі звернути на нього увагу? Поговоримо про це далі. Dacia Stryker побудований на тій же модульній платформі, що і кросовери Duster та Bigster. Але якщо ви думаєте, що перед нами просто Bigster з більш низьким дахом, то це не так. Насправді, Stryker має зовсім інший характер. Силует тут витягнутий і більш присадкуватий, з похилою лінією даху і довгим заднім звисом. В результаті автомобіль виглядає швидше як крос-ліфтбек або універсал підвищеної прохідності, ніж класичний кросовер. Дизайн побудований на цікавій ідеї. Кузов немов розділений на дві частини виразною горизонтальною лінією, що проходить через весь автомобіль. Верхня частина відповідає за аеродинаміку. Похиле лобове скло, плавні лінії і довгий дах створюють динамічний силует. Нижня, навпаки, підкреслює практичний характер. Тут вертикальні поверхні, масивне пластикове обваження та захисні елементи, які візуально роблять машину міцнішою. Завершують образ фірмові Т-подібні світлодіодні фари та задні ліхтарі. Завдяки їм Stryker відразу можна впізнати у потоці, і сплутати його з конкурентами буде непросто. При цьому дизайнери не забули і про аеродинаміку. Коефіцієнт опору повітря складає 0,29. Дуже гарний показник для автомобіля з такою кількістю захисного пластику по периметру кузова. За розмірами Stryker також вийшов досить цікавим. Його довжина становить 4620 мм, ширина – 1824, а висота, в залежності від версії, 1525 або 1541. Колісна база – 2704 мм. Що цікаво, новинка на 49 мм довша за флагманський кросовер Bigster, хоча відстань між осями у них практично однакова. А якщо порівняти Stryker з таким конкурентом, як універсал Шкода Октавія, то новинка від Dacia виявиться на 78 мм коротшою, але при цьому її колісна база навіть на 18 мм більше. З дорожнім просвітом теж все гаразд. У передньопривідних версій він досягає 190 мм, а у повнопривідних – вже 200. Цього цілком вистачить для ґрунтових доріг або зимових заметів. Ну а залежно від комплектації автомобіль оснащується колесами діаметром від 17 до 19 дюймів.
У салоні Dacia Stryker відразу відчувається знайома філософія марки – практичність без спроб здаватися преміальним автомобілем. Тут багато рішень перекочувало від Duster та Bigster, але інтер'єр все ж таки набув власного характеру. Передню панель та дверні карти трохи переробили, додавши текстильні вставки. Вони роблять салон затишнішим. А вентиляційні дефлектори оформили з Т-подібним елементом, який перекликається з дизайном фар. Перед водієм цифрова панель приладів. В базовій версії це 7-дюймовий екран із незвичним 3D-ефектом, який створюється за рахунок оптичних відблисків. У дорожчих комплектаціях його розмір зростає до 10 дюймів. Центральний екран мультимедійної системи на 10,1 дюйм. Через нього можна керувати навігацією, музикою та підключенням смартфона. А якщо ви втомилися від сенсорних панелей, на яких неможливо потрапити в потрібну іконку без зупинки автомобіля, Dacia Stryker стане для вас ковтком свіжого повітря. Тут збережені справжні фізичні кнопки під центральним екраном. Та й на кермі теж ніяких сенсорів. На відміну від 7-місного універсала Jogger, Stryker випускається лише у 5-місному варіанті. Та й місця всередині достатньо для всіх пасажирів. В обробці використовується необроблений пластик, який раніше застосовувався в основному зовні, а сидіння отримали міцну тканину. Вона зносостійка, легко очищається і при цьому приємна на дотик. Інженери також приділили увагу шумоізоляції. У Stryker встановили товстіші стекла та додали додаткові шумоізоляційні матеріали. Ще одне фірмове рішення – система кріплень U-Clip. У салоні передбачено 9 точок, куди можна встановити різні аксесуари – тримач для смартфона, підстаканник або інші корисні дрібниці. А багажник пропонує 600 літрів простору. Вже в базовій комплектації є адаптивний круїз-контроль, камера заднього виду, системи автоматичного гальмування, утримання у смузі, розпізнавання дорожніх знаків та контролю втоми водія. Крім того, стандартно йдуть кондиціонер, рейлінги на даху та електричні склопідйомники всіх дверей. Більш дорогі версії додають звичні елементи комфорту – двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь і керма, бездротову зарядку смартфона, аудіосистему Arcamis 3D з 6 динаміками, електроприводи сидіння водія і багажних дверей, панорамний дах і збільшений екран панелі приладів. В Renault остаточно попрощалися з дизельними двигунами, тому Stryker тепер пропонується лише з бензиновими гібридними установками. Усього в лінійці 3 варіанти. Базовий варіант – це м'який гібрид G140. Тут використовується 1 і 2-літровий бівалентний турбомотор із 3 циліндрами потужністю 140 кінських сил, де двигун може працювати не лише на бензині, а й на зрідженому газі. Йому допомагає 48-вольтовий стартер-генератор. Він додає тяги при розгоні та допомагає трохи знизити витрату палива. У парі йдуть або 6-ступенева механіка, або 6-ступеневий робот із подвійним щепленням. Привід лише передній. Наступний рівень – гібрид 155. Це вже повноцінна гібридна система. Тут атмосферний 1 і 8-літровий бензиновий двигун потужністю 109 кінських сил працює разом із електромотором на 49 сил та стартер-генератором. Невелика батарея на 1,4 кВт-години живить електромотор, а за передачу потужності відповідає 4-ступеневий автомат з кулачковими муфтами. Загальна віддача системи 155 кінських сил. У компанії кажуть, що у міському режимі машина може до 80% часу їхати на електротязі. Але привід тут знову лише на передню вісь. Ну а на вершині лінійки гібрид із повним приводом, який нещодавно представили для Duster та Bigster. У цій модифікації використовується 1 і 2-літровий турбомотор потужністю 140 кінських сил і крутним моментом 230 ньютон-метрів, 48-вольтовий стартер-генератор і 6-ступеневий робот. Але головне доповнення – окремий електромотор на задній осі з двоступеневим редуктором, який розвиває 31 кінську силу і 87 ньютон-метрів
живиться від компактної батареї на 0,84 кВт-годин і може повністю відключатися, коли додаткова тяга не потрібна. У результаті система видає 150 кінських сил, а повний привід працює на швидкості до 140 км на годину. Для тих, хто збирається з'їжджати з асфальту, передбачені спеціальні режими – авто, еко, сніг, бруд-пісок та оффроуд. Плюс вже у стандартній комплектації є система допомоги під час спуску з гори. На ринок Dacia Stryker в країнах Євросоюзу вийде ближче до кінця 2026 року. Точних цін поки не оголошено, але при цьому Dacia підтвердила, що базова версія коштуватиме менше 25 тисяч євро. Звичайно ж, комплектація з повним приводом і всіма доступними опціями швидше за все вийде за позначку в 30 тисяч євро. Але навіть у такому виконанні Stryker залишиться помітно дешевшим за багатьох конкурентів у цьому класі. Головна ставка румунської марки не лише на ціну. Stryker поєднує відразу кілька популярних автомобільних форматів в одній моделі. Від міських седанів він отримує економічність та гарну аеродинаміку. Від сімейних універсалів – просторий салон та практичний багажник. А від кросоверів – високий кліренс, зручну посадку, міцну конструкцію та можливість більш впевненіше почуватися поза асфальтом. По суті, Dacia пропонує автомобіль для тих, хто хоче один універсальний варіант на всі випадки життя – для міста, сім'ї та достатньо підготовлений для поїздок туди, де дороги закінчуються. На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Вподобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.